не було усвідомлення, наскільки важливо документувати цю війну, тому що ми з цією російською брехнею будемо мати справу весь час. І прес-службовці переважно не розуміють специфіку медіа. І якщо не заборонено, то значить дозволено. Іноземці приїхали і поїхали. Ніхто з ними нічого не зробить. А ти тут живеш, і тобі з цим всім мати справу. Вітаю! Це «Плюс-плюс» подкаст. Я його ведучий військовослужбовець Сергій Гнезділов. У мене в гостях Павло Юров. Театральний режисер, драматург, військовослужбовець, прес-солдат-офіцер. З ними сьогодні будемо говорити про культуру під час війни та про життєвий бекграунд Павла до його служби в армії. Павло, ось ти собі жив-жив, не дожив, і в 2014 році почалась війна. Розкажи більше про свій життєвий шлях в 2014 році і про те, що ж там сталося в 2014 році з тобою, такого важливого, я вважаю, да? Угу. Про що б ти хотів би розповісти нашим глядачам? Ну, в 2014 році після Майдану почалась двіжуха в Криму, потім яка, відповідно, продовжилась на сході України, на сході, на півдні України. От, моя мама на той момент жила в Луганській області, я родом з Луганської області, з антрациту. От, і нічого вона не відповідала по телефону, що там відбувається. І, відповідно, в якийсь момент мені стало цікаво побачити самому, якого масштабу ці, так би мовити, протести проти київської влади проходять в Донецьку. У мене був там знайомий, я приїхав в гості до нього в Донецьк. От, походив біля цієї захопленої адміністрації обласної, подивився на цих маргіналів, алкоголіків, переважно людей такого нижчого прошарку соціального. От, плюс активістів різних проросійських партій і тому подібного. От, і вирішив їхати назад до Києва, але через Слов'янськ. З цим же товаришем, бо на той момент там відбувалися якісь бойові дії чи не бойові дії, були блокпости, була оця візитка Яроша, знайдена в двох спалених автомобілях на блокпостах і такі штуки. В Слов'янську ми пройшлися по центру міста, де вони захопили міськраду, СБУ і міліцейський відділок, обклали їх барикадами. От, і потім зайшли поїсти в кафетерію, де, я не знаю, як тут, з якого боку тут краще зайти, але закінчилося тим, що ми посварилися з місцевими і з російськими журналістами, які там теж зайшли поїсти. От, місцевим я сказав, що росіяни окупанти, з чим вони були не згодні, журналістам я сказав, що вони пиздять, з чим вони були не згодні. Була невеличка потасовка з цим товаришем, який там щось намагався. От. Але ми вийшли з цього кафетерія, і буквально через 3 хвилини я почув крики стояти на коліна. Біжало 2 хлопці, один з автоматом, один з пістолетом. Значить, вони поставили нас на коліна, сказали, що за приказом, за наказом мера, це самопроголошений новий мер Слов'янська на той момент, Пономарьов, вас арештовано, значить, і повеземо вас в СБУ, ну, в будівлю СБУ захоплено. От, вони відвезли, це там було поруч, це хвилина десь дві. Ну, ми, звісно, звичайно, переконували їх, що там ми цивільні, в нас нічого нема, от квитки на потяг, їдемо до Києва, ла-ла. Вони завели на подвір'я, зав'язали очі, почали бити, мені зламали ніс, потім потягнули в гараж, продовжили там бити і допитувати, навіщо ми сюди приїхали. А навіщо ви туди приїхали?
Я ж казав в першій частині. Щоб, ну, я хотів, ну, дійсно, бо навіть і зараз, коли читаєш якісь офіційні джерела новин, ти ніфіга не уявляєш, як це на землі. Да? Тобі дуже складно конкретно зрозуміти, що значить там, чи бригада, я чи полк. Я маю на увазі, ви знімали щось, чи ви... Ну, цей товариш знімав на планшет. Да? І я думаю, що це їх тригернуло в більшості. Ви хотіли розібратися в тому, що там відбувається, і... Я просто виїхав звідти, з Луганської області, в 97-му році, да? І, відповідно, жив в Києві весь той час. І мені здавалося, ну, і занурився в цю бульбашку київську, умовно кажучи, так, плюс так. Майдан, теж певна бульбашка більша. Да? От, і я не уявляв собі, що Донецькі і Луганські області настільки сильні у цій, ну, навіть не проросійський сентимент, тому що теж Курамія, наприклад, історик японський, каже, що насправді сепаратизму в Україні немає. Це інформаційна інтервенція Росії, яка використовує певні суспільні настрої і стани людей в своїх цілях. Да? От, відповідно, те, що отак можна з цим зіграти, і те, що люди так готові, і така велика, звичайно, є тривала історія зв'язку Донбасу, так би мовити, і Росії, вона це працює, спрацювала все на цю російську двіжуху. І потім вони спустили нас в підвал, ну, погрожували, звичайно, розстрілом, відрізанням вуха, гвалтуванням. От, спустили в підвал, і там я просидів 2 тижні. Там була теж якась кількість людей, була певна ротація цих заручників, більшість були місцеві. І потім вже Влад Троїцький, це режисер театру «Дах», «Гогольфест» фестиваль, якщо знаєш. Вони там, ну і плюс ще група людей, митців, театралів, які мене підтримали і хотіли мене звідти витягнути. Написали лист, в якому мене там, я робив виставу за російською п'єсою одною, і мене там було зображено як такого, який типу політично нейтральний і навіть там працюючи якось з російською культурою, щоб вони мене відпустили. І вони перевели нас в ізолятор, в поліцейський відділок, де я просидів ще 2 місяці в камері. Після того, як Слов'янськ оточила українська армія, всі ці сепаратисти і диверсанти Гіркіна втекли. От, вони кинули нас просто в цьому ізоляторі, залишили там одному місцевому бізнесмену ключі від його камери, він відкрився, відкрив інших, і ми вийшли благополучно 5 липня 2014 року. Вау! Long story short. Ні, супер. Да, я зробив про це насправді виставу, але показував її один раз тільки в Польщі в 19-му році на фестивалі. Тому що теж не було мені до кінця зрозуміло, як це можна тут показувати в Україні, і як про це говорити, і кому це потрібно. Тому що все ж таки до 22-го року і це конфлікт затухав, да, і кількість людей, які потрапили в подібні ситуації, була невелика. Це була така, ну, не ексклюзивна, але виборочна історія. А зараз, от протягом останнього 1.5 року, я зрозумів, що, ну, мені легше стало про це говорити. Да, тому що, на жаль, є велика кількість людей, які в таких або ще гірших були обставинах. От. І, але і в суспільстві, мені здається, в людей з'явилось усвідомлення того, що є люди з важким досвідом, є люди з травмами, військові, цивільні. І вже не можна просто так пиздіти все підряд. Да? Тобто вже можна, ну, важливо звертати увагу на ці речі. Друзі, разом з командою Громадського ми робимо багато якісного та цікавого контенту. Підписуйся, став лайк, поширюй плюс-плюс подкаст. Як ви потрапили в арт? Важке, серйозне запитання. Важке, серйозне запитання. Як ви тут опинилися? З березня 22-го року я працював як фіксер з іноземними медіа. І один день я працював з BBC і познайомився з репортером, в якого чоловік є художнім керівником Національного театру в Лісабоні. От, я надіслав йому своє портфоліо, він мене сконтачив, надіслав портфоліо, мені стало цікаво, і вони запросили виставу
яку я робив до себе. От. І ми її адаптували, тому що це вистава була 20-го року, вона розповідала про події на Сході на той момент, і як це сприймається тут в Києві. Ми її адаптували під події минулого року, 22-го повномасштабного вторгнення, доробили, так би мовити. І от, власне, в травні цього року я мав їхати на прем'єру цієї вистави в Португалію. От, Міністерство культури ввело в березні, по-моєму, цю нову норму щодо подання військових документів. Я пішов в військкомат, в військкоматі пройшов комісію, я здоровий більш-менш, і в військкоматі мені сказали, що в них є для мене пропозиція, від якої я не можу відмовитися. Зараз ви прес-офіцер однієї з бригад. Прес-солдат. Прес-солдат на посаді. Ну, в принципі, зараз це така стандартна історія, коли в нові підрозділи приходять насправді дуже фахові люди з журналістики і стають якими, так би мовити, прес-солдатами. Це звичайнісінька така собі ситуація. До повномасштабного вторгнення, окрім того, ви часто бували як фіксер в гарячих точках. Ви часто бували на Донеччині. На рідній Луганщині знімали там роботу військовослужбовців, розповідали про це. Да. Так, розповідали про це світові. Зараз, коли ви прес-солдат одного з підрозділів ЗСУ, що змінилось в цій роботі? НГУ, вибачаюся. Що змінилось суттєво в цій роботі? Чи ви так само продовжуєте їздити на схід і так само? Ну, як це в теорії формально, це дуже подібні речі. Да? Тобто також задача прес-служби будь-якої бригади, будь-якого силового відомства супроводжувати медіа і організовувати роботу медіа. Тепер я це спостерігаю з іншого боку. Да? Тепер я спілкуюся вже з фіксерами, я домовляюсь про можливість зустрічі. Для мене було цікаво те, що коли я був фіксер, мене харило завжди, що військові ні в чому не зізнаються. Ти їм дзвониш і кажеш, можна з вами щось зробити? Вони кажуть, а що ви хочете? Ти кажеш, а що у вас є? Так, а що ви хочете? І все. І ти не знаєш, що у них є, вони не скажуть тобі цього. Але тепер, коли я всередині так само питаю наших, що у нас є, вони в мене питають паспорт і хочуть перевірити мене в СБУ. Тому ця ситуація, так мовити, критично не змінилась. Звичайно, є рамки цензура внутрішня, да, що показувати, що не показувати, що можна говорити, що не можна говорити. От, в цілому команда наша достатньо, скажімо так, цивільна, да, в тому сенсі, що всі люди, в принципі, потрапили до армії, починаючи з 22-го року. Так. І відповідно, оскільки служба теж не підпорядковується конкретним виконанням конкретних бойових якихось задач, то в нас є можливість зберігати цю цивільність і в своєму підході робочому. Да? І ми можемо намагатися якось в рамках обмежень робити більше, да? І робити якісь різноманітні речі. От, тому що мене, наприклад, цікавить, я от зрозумів найбільше, це документальність, фіксування реалій буття військових. Да? От, і зараз я маю, умовно, більше доступу до цього. Да? І зрозуміло, що я можу знімати більше, щось я не можу показувати зараз, але, можливо, зможу показати потім. Культура під час війни. Перейдемо до такого, напевно, другого розділу, трішки поговорили про вас. Як людина, яка є людиною культури і бачить цю ситуацію зсередини, бачила її до війни, розкажіть, будь ласка, культура під час війни, вона важлива чи ні? Вона пріоритетніша, ніж, наприклад, тротуарка або, можливо, стадіон. Або ні? Це дуже складне питання. Я думаю, що на нього є дуже багато відповідей. Тому що для мене особисто, от з 14-го року починаючи, дуже складно думати про культуру, яка не якимось чином не дотична до умовно-політичної військової ситуації. Да? Тобто, ну, якісь там... Я розумію, що потрібен розважальний контент, всі хочуть посміятися, таке інше. І зрозуміло, що в 2014 році країна була в
фактично в стані війни, але юридично ні, і все продовжувало працювати, і зараз вже все більш спрямовано на війну, да? От. Але тут же ж є ще цей момент з приводу чоловіків, наприклад, да, окремо, там, що є ж оцей так званий male guilt, да, тобто провина, відчуття провини, що ти зараз не в окопі, да, чи десь там не літаєш на дроні, чи там не стріляєш з пушки, а ти, типу, створюєш якусь культуру. І тому, на мою думку, тут внутрішні якісь вимоги до того, що ти робиш, яку культуру ти робиш, вони збільшуються. Да? Я бачу сенс, точно бачу сенс в документальному кіно, да, тому що воно може цю реальність для пам'яті, для майбутнього зчитувати і ретранслювати. Візуальне мистецтво, фотографія абсолютно мають значення, тому що вони дають образи. Музика має значення, тому що вона працює з емоцією, і це дуже важливо, і це безпосередній вплив. Щодо решти, я не знаю. Книжки? Книжки, напевно, але от як книжки, як кіно, як такі штуки, вони, мабуть, для мене, я не бачу великих форм. Угу. Да, тому що, знов-таки, це ongoing процес, да, він триває, і ти не можеш мати дистанцію для рефлексії. Да, для того, щоб якимось чином осмислити те, що відбулося. Плюс ти постійно знаходишся, і для мене будь-яке таке висловлювання велике, воно наче як ти ігноруєш ті події, які відбуваються. Знаєш, ти сфокусувався на цьому, але оцього ти не бачиш, але оце суттєве, угу, те, що дійсно має значення, зараз відбувається. І тому, з іншого боку, теж я розумію зараз українську культуру минулих століть, коли там так багато страждання. Цього я розумію, що у нас теж дуже багато страждань. І ми теж про це не можемо не говорити і не показувати. Культурне відродження, про яке всі говорять, як ви відчуваєте? Воно відбувається зараз? Дійсно, ми знаходимося в стані такого культурного ренесансу, і у України є шанс. Говорять зараз, в 23-му році? Так, зараз, 22-23 рік, от чомусь кажуть, що о, це наш новий ренесанс. Нова українська музика, новий український театр, нове українське кіно. І туди, і туди. Ну, з приводу кіно я не знаю, тому що зараз же ж виходить те кіно, яке знімалось до 22-го року, відповідно. І тому для мене ренесанс почався якраз десь в 17-18-му, угу, да, коли... Саме в кінематографі. В культурі б теж, я сказав. Ну, скажімо так, музика і література, в принципі, розвивались самі по собі дуже добре, мені здається, і вони такі, і образотворче мистецтво, притаманні українській культурі. Кіно і театр трохи далі. І тому те, що зараз, звісно, багато українських голосів отримали можливість говорити, да, і на і заході, бути почутими, на і, бути почутими і вступати в цей дискурс і колоніалістську цю політику якось заперечувати, це, звичайно, великий плюс. Навіть в декларації про незалежність я нещодавно побачив України 90-го року, там сказано про відродження, що Україна має відроджувати себе. І оце от просто я думаю про слово відродження, таке, що культурне відродження, що це не просто розвиток, а це постійне відродження, що воно, як його вбивають, і ми відроджуємо, вбивають, його відроджуємо. Може, все ж таки є речі, які не треба відроджувати, а просто народжувати. Або просто народжувати, або підтримувати життя. Враховуючи те, що ви прес-солдат-офіцер, хотілося б трішки поговорити про медіа, про висвітлення війни в медіа і про, як деякі неправильно це розуміють і називають воєнну цензуру. Євген Малолєтка, який відкривав світу Маріуполь, зняв чудовий фільм. Я був на презентації цього фільму на першому показі «20 днів в Маріуполі». Мстислав Чернов. Малолєтка фотограф, так. Мстислав Чернов, режисер цього документального кіно. І насправді це чудовий кадр для Заходу, який, я впевнений, там буде транслювати ще не один рік. Одна зі сцен цього фільму – це чоловік, який кричить
Стеславу. А хулі ви знімаєте? Чого ви знімаєте? Питання наступне. Всім раджу подивитись «20 днів в Маріуполі», щоб хоча б приблизно розуміти, що відбувалось в Маріуполі на той час. Питання наступне. Де полягає межа етичності зйомок в документальному кіно? Знов-таки, це діапазон. Чи є взагалі ця межа? Мені здається, що це діапазон, да? Тобто немає якогось одного критерію, який би чітко розмежовував так чи ні. З мого досвіду виникає питання, відповідно, цензури з огляду на безпеку. Це от таке найчутливіші моменти, з яким мають справу військові, да, тому що не можна називати якісь імена, не можна показувати локації, горизонт, пересування техніки, оці всі за наказом моменти. От. І тут дуже часто, мені здається, що ці вищі керівництво робить якісь загальні формулювання, в які підпадає все, щоб обмежити в принципі це все. Да, цю всю зйомку. І це, мені здається, недоречно і некоректно. Але це теж пов'язано, як я розумію, з тим, що, в принципі, і прес-службовці переважно не розуміють специфіку медіа, і їх недостатньо для того, щоб відслідковувати, відстежувати їхню роботу на місці. І вони самі не до кінця розуміють, що за обмеження є і на що саме обмеження. Да? Ну, тому, з точки зору, знов-таки, етичності, повертаючись до того ж фільму «20 днів в Маріуполі», да, там є дуже болючі, дуже страшні кадри. От. Але це документальний кадр. Але це документальний кадр, і його дуже складно дивитись, але він фіксує цю реальність, фіксує ці злочини, от, і він має бути. Тому, от, наприклад, для, якщо всередині армії теж складні моменти, це, наприклад, зйомка поранених, да, і зйомка поховань. Тому що в нас немає офіційної, ми не апдейтимо офіційну цифру по загиблих і поранених регулярно. Да? Ми не знаємо точно, яка це кількість людей. От, ми теж не можемо, наприклад, це там показувати на ресурсі бригади, тому що це буде демотивувати людей. Да? Тобто, яким чином про це говорити, щоб не відбувалося цієї демотивації. Ну і багато, звичайно, от, наприклад, зі ЗМІ теж багато було цих закликів, викликів, що, типу, що ви тут знімаєте, коли ЗМІ ж теж вони питають, що відбувається, да, щоб людина проговорила це словами. Да, і вони кажуть, що ви не бачите, що тут відбувається, оце ви на людському горі гроші заробляєте і таке інше. Да, тобто таке ставлення є. Викривлене, на жаль, так. Да, і ти говориш, що да, ми хочемо це розказати там всьому світу, щоб була підтримка, ТСЕ. Та, ви ж нічого, от краще дайте там гроші чи ще щось. Да? І, наприклад, теж там з деякими людьми, мені особисто там теж я шукав якісь кошти, щоб комусь допомогти просто практично. Да? Тому що в якийсь момент ти теж думаєш, ну яка користь цього репортажу, ну що вони там подивляться і все. Але мені здається, що користь все ж таки є, і дуже важливо комунікувати людську сторону подій, да, щоб люди на Заході, люди в Україні могли ототожнювати себе з тими, кого вони бачать на екрані, і щоб їх обурювала ця агресія, і вони могли якимось чином долучитися до протистояння. Як заступниця міністра оборони Ганна Маляр, добре, що екс. Я підкреслю. Да, я теж, я дуже зрадів. Я зробив окрему сторіс, що нарешті це трапилось. Екс. Вона артикулювала зовсім нещодавно на одному з заходів про те, що в Міноборони є певний прошарок журналістів, які зараз знімають в стіл. Тобто вони мають допуск до переднього краю, вони знімають, і це ви обов'язково побачите там через роки. Чи відомо вам про таких людей? Чи ви знаєте про це щось як прес-солдат-офіцер?
Я знаю, я чув про історію з приводу там допуску в деокуповані території, як, наприклад, був великий скандал минулого року в Херсоні, коли туди нікого не пускали і проїжджали люди самостійно, і потім в них забирали акредитації і таке інше. От, особисто я не знаю, хто знімає, що за дозвол. Я знаю, що є армійське телебачення, да, яке знімає. Я не знаю, хто з цивільних журналістів, митців щось подібне робить. Окрім, можливо, випадків, коли люди роблять це на власних домовленостях, але знов-таки зараз теж є момент моніторингу з боку пресофіцера чи прес-служби конкретних підрозділів, і вони мають про це звітувати. Да? Тобто це може каратись, і тому це складніше організувати. От, в цілому проблема попередньої голови прес-служби армії, да, Міноборони, полягала в тому, що, на мою думку, не було усвідомлення, наскільки важливо документувати цю війну і нашу перспективу цієї війни. Да, щоб, тому що ми з цією російською брехнею будемо мати справу весь час. Да, вона нікуди не дінеться. Це все викривлення, воно буде тривати, і тому нам потрібно якомога більше фактів, щоб ми могли на них спиратися. Да, тому що припущення чи якісь догадки – це догадки, да, але є конкретні зафіксовані якісь речі. І я сподіваюся, да, що нове керівництво Міністерства оборони зміниться, да, і що буде більше досвідчених пресофіцерів, які як мінімум комунікабельні, а не морозять тебе в месенджері, кажуть, передзвоніть завтра, і потім виходять на зв'язок через місяць і тому подібні речі. Да? Тобто, понятно, що є обставини бойові, якісь військові, і зрозуміло, що чим ближче до лінії фронту, тим більш динамічна ситуація, і все змінюється, і ніхто до кінця не знає, коли що станеться. Але про це принаймні можна говорити. Чи є якісь подвійні стандарти в сприйнятті українського журналіста та журналіста зарубіжного? Тому що під час одного з самітів нещодавно одна журналістка задала запитання, знову ж таки, екс-заступниці міністра Міноборони Ганні Маляр, задали наступне питання. А чому от інтерв'ю з Залужним є тільки там у «Нью-Йорк Таймс», а вітчизняним… І у Комарова. І у Комарова. Да. Ну, це більш така розважальна телеісторія з піар таким ефектом, насправді. Але мається на увазі, чому є такі моменти, що ну, зарубіжним ЗМІ можна в першу чергу там на звільненні території, можна до Залужного, можна ще щось, а нашим ЗМІ не можна. Мене теж обурювала ця ситуація, тому що там навіть в іноземних ЗМІ теж є певна градація. Якщо ти CNN, BBC, New York Times – це одна історія. Якщо ти французьке телебачення – ніхто не знає французьке телебачення, ніхто не говорить французькою, нащо нам це французьке телебачення, їдьте далі, умовно кажучи. Це не те, що подвійні стандарти, я думаю, що це частково це пов'язано з тією військовою фінансовою підтримкою, яку надають іноземні країни, да, в першу чергу. Частково це пов'язано з нашою меншовартістю, що ми вважаємо, що вони краще знають, краще вміють, краще розкажуть і таке інше. Да. І наше телебачення, ну, яке є, там вже ладно, хай буде, умовно кажучи. Да. От. Але, з іншого боку, насправді були певні, умовно кажучи, корупційні схеми з доступом, коли журналістам єдиних новин, коли всім забороняли доступ до певних локацій, районів зони ведення бойових дій, а журналісти там єдиних новин, Ліберави, Раміна, ще хтось туди потрапляють, і потім ще ліберові постять, що от журналістів не пускають, а ми тут. І ти думаєш, що, в чому прикол? Ну, типа, а чому так відбувається?
Є особисті зв'язки, я думаю, і є, звичайно, я думаю, що і на рівні керівництва є якісь домовленості. Лобі. Лобі, там, чи якихось інтересів. Да, і потім, і що мене обурювало насправді в цьому всьому, що вони постійно, і та ж Малер, звинувачували журналістів в хайпожерстві і гонитві за ексклюзивщиною. Оце в них було два таких штуки. Але вони самі роблять абсолютно те саме. Вони намагаються буквально з'їсти якийсь хайп, як відразу вони бачать, або ну, щось, таке прям дати комусь таку цукерочку, нікого такого нема, от літаки, от все, от їдьте, познімайте літаки, ніхто не знімав літаки, от, пожалуйста, нікого нет, у вас є, зашибісь. Це не демократично, я вважаю, як мінімум. От, і я сподіваюся, що знов-таки це буде змінюватись, і що всі будуть працювати в рівних умовах. Тому що, знов-таки, з закриттям доступу, на моєму особистому досвіді, проблема ще полягає в тому, що іноземні медіа, вони якраз, вони, в них немає цього радянського минулого, да? І вони вільні люди. І якщо не заборонено, то значить дозволено. Да? І якщо заборонено на цьому блокпості, то вони їдуть на, іншою дорогою, а там вже нема блокпоста, чи там не заборонено, да? І не дійшла там команда, чи ще щось. І вони все одно заїжджають. І це наражає їх на небезпеку. І замість того, щоб організувати доступ за правилами з якоюсь там умовною, хоча умовною безпекою, да. Це закриття провокує людей на якісь дії, які б ну, на більшу загрозу. Да? Тому що там і в цей в Бахмут, я пам'ятаю, в лютому намагався заїхати один французький фрілансер з водієм, фіксером. От, і їх просто почався обстріл, вони вискочили з машини. А, ні, вони застрягли машиною в землі, почався обстріл, тому що це якраз там вони це біля Хромового ну, та, вони та. Обстрілювали все, що починало стояти, да, якщо воно довго там стоїть. От, і вони вимушені були тікати, і машини, і все, капець. От, і, да, але це знов-таки тому, що все, нельзя в Бахмут, але потім ми бачимо репортаж Суспільного, чи репортаж ще когось, чи ще когось. Ну, на мою думку, є не сенс. Нерівні умови праці. Нерівні умови праці, так. Да. Але вони теж, я розумію, що у нас культура, вона в принципі, культура спілкування, взаємодії, вона в принципі будується на стосунках. Да, і ми нікуди від цього не дінемось. Але все одно якимось чином якийсь зовнішній регламент, якийсь, принаймні, ну, це було, до речі, от коли була оцей окремий дозвіл для єдиних новин, були журналісти, які робили звернення і говорили, що от ми не хочемо, щоб для нас було окремо, давайте для всіх. І от якщо люди будуть, журналісти, такі ініціативи робити, то, можливо, ця історія зміниться з обох боків. Чого не вистачає українському медійнику, який знімає війну? Українці, я от, до речі, до 22-го року я дуже мало знав, розумів українську журналістику. Я не стикався там, я давав якісь інтерв'ю, але так, щоб бачити це з точки зору журналістики, я не міг. І оце мій був досвід знайомства з іноземною в першу чергу. І от я ж кажу, що в першу чергу, ну, знов таки, понятно, що наших можуть покарати більше, ніж іноземців. Іноземці приїхали і поїхали. Ніхто з ними нічого не зробить. А ти тут живеш, і тобі з цим всім мати справу. Да? І тому, але сміливість в сенсі наполегливості і... Не вистачає сміливості. Сміливості, да. Наполегливості. І наполегливості в... Ну, тому що навіть я бачив, коли там кажуть ці військові, типу, не знімайте, то, типу, французький журналіст сидав, він опустив камеру, походив, і потім бере і знову знімає. Наші так робити не будуть, мовно кажучи, да? От. Але знов-таки це пов'язано, тут, можливо, вони трохи експлуатують свій статус іноземця, да, і таке ставлення. З точки зору розповіді, да, хотілося б більше фактів, більше конкретних якихось речей, деталей, да? Тому що це теж те, чому я навчився протягом року, спиратися на факти. Якщо навіть це говорить просто людина, то ти говориш, що оця людина говорить оце. Вона вважає, що там отак.
сказала оця людина, яка то-то і то-то. Да? І в тебе вже це факт. Невідомо, чи вона сказала правду чи неправду, але є от такий конкретний факт. Да? І от це дуже важливо, на відміну від припущень, здогадок і якихось таких моментів. Чи можлива взагалі цензура, в тому числі і військова, зараз, в 21-му сторіччі, коли є TikTok, коли є маміно сонечко, яке прийшло і знімає абсолютно все з лінії горизонту, і в цей час військова цензура, спеціальні їбучені люди, вони сидять там і прискіпливо вивчають матеріал журналістки, наприклад. Та? В мене був один випадок, коли я наполягав, щоб пресофіцерка одного добровольчого батальйону перевірила наші кадри. Тому що ми знімали за кілометр від росіян в окопі під Бахмутом. Це була перша лінія, так розумію. Там були ще розвідки СП. І ми прямо знімаємо, оператор зняв прямо горизонт, все нормально. Типу. І поруч же теж падають снаряди. І я їй кажу, може, давайте якось відредагуємо, щоб, може, там побачить ще щось. Вона каже, да, ви так вважаєте. Ну, хорошо, скидувайте, я запитаю у комбата. Ну, все одно, інколи кадри не пропускають, і тим не менш ти заходиш в TikTok, а там сонечко, Інколи кадри, TikTok, да, TikTok. У нас теж, насправді, був нещодавно випадок, коли офіцер, прокоментував з приводу спорядження, це використала російська пропаганда. І по всій бригаді в нас провелася розмова з усім особовим складом на предмет інформаційної безпеки. Да? Я особисто, наприклад, до того, як потрапив в армію, я спокійно там писав, скидав точки, теж в месенджерах, теж в сигналі або в WhatsApp, да, не в Телеграмі, якусь чутливу інформацію. Але коли я потрапив в армію, я приїжджаю в той же самий Краматорськ, і я вже трошки не хочу нікому казати, де саме я знаходжусь в цьому Краматорську, знаєш. І це тому, що вже я розумію, що я вже ціль. Да, я вже не просто подорожуючий, да, і тому що там журналістські команди, вони мобільні. Вони сьогодні тут, завтра там, ще десь ти не піймаєш. А військові тривалий час проводять на якихось окремих локаціях. Да. І так само, коли я знімаю наших же ж військовослужбовців нашої бригади десь навіть на відведенні, але туди долітаю, я знаю, що долітаю. Я теж вже 10 разів перепитую сам і перепровіряю, щоб туди нічого не потрапило, і всіх дергаю, щоб посмотрите, можна чи не можна показувати. Добре. В завершення, що б ти міг би сказати, або, можливо, звернутися до військовослужбовців Збройних сил, у яких є телефон, і на телефоні, на жаль, встановлений TikTok, або подібні засоби трансляції аудіовізуального контенту. Що б ти міг би порадити їм, коли дуже хочеться знімати, і, може, це і буде важливо для майбутніх поколінь, але в той час це може наразити на небезпеку, якщо вони це викладуть в публічні мережі. До військовослужбовців, які хочуть знімати і дуже горять, я б порадив насправді звернутися до своїх прес-служб, тому що в нас, наприклад, теж такий момент, що нам не вистачає контенту з передової. Да? І ми вишукуємо цих військовослужбовців, які щось знімають, і їх питаємо, щоб вони нам скинули. Да? Якщо є таке бажання, то його можна масштабувати, так би мовити, да? І робити це через офіційні канали, але і так само паралельно викладати в своєму TikTok-у і радіти від цього, умовно кажучи. Да? І понятно, що про горизонтальну камеру я кажу, щоб це краще вкладалося в сюжети. Понятно, що TikTok – це вертикальна там, чи Instagram історія. Сейфті. Safety concerns, да. Просто тут є теж, воно заходить на територію певного ПТСР, тому що, коли я розумію, ти 3 місяці сидиш під обстрілами і потім від'їжджаєш на 15 кілометрів від лінії фронту, та похуй. Воно вже настільки відбито там, що ми і по мобільному можемо поговорити тут нормально.
Знаєш, і... Але це важливий момент, тому що якраз коли вже тілесні, природні запобіжники безпеки відмовляються, потрібно слідувати протоколу. Потрібно вольово, просто логічно слідувати протоколу безпеки, тому що, ну, знов-таки, як та ж сама Рія Піцца в Краматорську, в яку прилетіла влітку, де тусувалася купа військових постійно. Я мав там вечеряти в той вечір, теж там з журналістами. Там подруга одним. Загинула в той день. От. Це от тілесна вже не звичка, а десенситизація, да? коли чутливість вже спадає, вона дуже небезпечна. Да? І на неї треба зважати, що тіло вже не реагує, але насправді це не означає, що загрози немає. Загрози тобто знімати і знімайте, але думайте про свою безпеку. Про безпеку себе, про власну безпеку, про безпеку оточуючих, да. Свого власного підрозділу. Сьогодні з Павлом Юровим ми говорили про культуру під час війни, про важливість дотримання правил інформаційної безпеки та гігієни. Дякуємо вам за розмову. Дякую. Приходьте до нас ще. Удачі у службі. Навзаєм.